Зараз я тебе спіймаю! О, ні! Знову втекла! О! А це що таке? Краще зателефонуй Арині! Може вона знає, що це? Привіт, Арино! Я знайшов якийсь лист для тебе! Приходь до мене скоріше! Добре, Бубу! Тільки не загуби! Бубу, показуй листа! Ось він! Бери його скоріше! Well, well, well! Тут щось написано! Давай, читай, читай скоріше! Бубу, я ще не вмію читати! Допоможи! Привіт, онучка! Це твоя бабуся! Колись я вміла чаклувати, а зараз я хочу передати тобі цей дар! Знайди чарівну палицю у мене в кімнаті. Але щоб потрапити до кімнати, треба промовити чарівні слова. Це лист від моєї бабусі. Бубу, швидко читай чарівні слова. Вареники, бареники, чаклуйся. У тебе не виходить. Давай я. Вареники, вареники, чаклуйся. А може тут є мишка? Бубу, давай шукати чарівну палицю. Well, well, well. Смачно. Що відбувається? Допоможіть. Не бійся, Бубу, я тебе розчаклую. Ось чарівна палиця бабусі. Вау! Так, що казати? Бубу, стань великим! Арино, це не ті чарівні слова! Спробуй ще раз! Ого, зараз спробую ще! Бубу, стань трішки менше! Фух, дякую, Арино! Я більше не буду чіпати чарівне зілля! Вдома! Арино, ти тепер справжня чарівниця! Тепер я буду добро творити у всьому світі!